Вітаємо вас на каналі V&J Production. Сьогодні ми вам покажемо приготування ніжного десерту з яскравим насиченим шоколадним смаком під назвою брауні. Це вологий, солодкий корж, приготування якого засноване на великій кількості масла, яєць і темного шоколаду. Для початку нам потрібно підсмажити невелику кількість грецьких горіхів. Це можна зробити як в духовій шафі, так і на пательні. Головне їх не пересмажити, щоб вони не стали гіркими. На водяній бані потрібно розтопити масло шоколадом. Шоколад потрібно брати якісний, та вміст какао-бобів має бути не меншим, ніж 75%. Коли суміш шоколаду та масла стане однорідною, то знімаємо з водяної бані та залишаємо на деякий час охолонути до кімнатної температури. Далі ретельно змішуємо яйця з цукром та сіллю. Всі грамівки будуть в описі до відео. Потрібно змішати цукор з яйцями так, щоб не утворилася стійка піна, адже брауні не має бути пухким, це не рецепт бісквіту. Збивати міксером не обов'язково. Коли шоколадна суміш кімнатної температури, то можемо змішувати її з яєчною до однорідної маси. Далі черга всипати борошно та додати подрібнені горіхи. Ретельно змішуємо та вливаємо до форми, заздалегідь вклавши до неї папір для випікання. Вибирайте таку форму, що висота тіста не перевищувала 2-3 см. Ставимо до духової шафи на 30-35 хвилин при температурі 175 градусів. Перед витягуванням десерту перевіряємо його на готовність дерев'яною шпажкою. В рецепті це не складніше, тому що нам потрібно вгадати момент, коли тісто буде вже не рідким, але й не приготовленим повністю, тобто на дерев'яній паличці має залишатися трішки тіста. Далі дістаємо брауні та залишаємо охолонути до кімнатної температури, а далі на декілька годин поставимо до холодильника. Після закінчення часу здається, що пиріг ще не готовий. Так і повинно бути. По мірі охолодження центр схопиться і загусне.
Під час нарізання брауні повинен бути характерний хруст від карамельної скоринки. Це знак того, що все було приготовлено правильно. Усім смачного! Якщо вам сподобалось відео, то підписуйтесь та ставте лайки, а також не забувайте тиснути на дзвіночок.